У Дніпрі тривають акції на підтримку міжнародної кампанії «16 днів проти гендерно обумовленого насильства». Представниці благодійної організації «Позитивні жінки» у центрі міста провели флешмоб із гаслом «Не мовчи, розірви коло насильства». А громадський рух «За гендерну рівність» у холі обласної держадміністрації презентував соціальний канадсько-український проєкт «Емігрантки». Не мовчи, розірви круг насилля! У рамках міжнародної кампанії «16 днів проти гендерно обумовленого насильства» представниці благодійної організації «Позитивні жінки» влаштували флешмоб у центрі Дніпра. Ініціатива покликана привернути увагу громадськості до проблеми замовчування домашнього насильства. Під час акції перехожим роздавали листівки з інформацією, куди звертатися жінкам у разі зіткнення з насильством. У нас все більше обращень. Практично кожен день к нам обращаються. Одна жінка в день – це вже просто естественно і нормально стало. Це скільки случаїв насилля. Да? Этим жінкам потрібні будуть приюти, этим жінкам потрібна буде защита. Тому ми тут сьогодні, щоб общественность узнала об этой темі, щоб… Происходило движение в этом направлении. За словами активісток, боротьба із насильством наразі набирає оберти. Так, 6 грудня Верховна Рада ухвалила закон, що передбачає створення єдиного державного реєстру випадків домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Допомагає також і поліція. Багато хто, в принципі, не звертається за допомогою, якщо він є потерпілим від домашнього насильства. І ми поясняємо і пропонуємо свою допомогу необхідну, як поліція, коли треба втручатися. Домашнє насильство криміналізоване. Новий закон дасть нам можливість кваліфікувати дії, які проходять, скажімо, не тільки в сім'ї, а і між людьми, які спільно проживають, як домашнє насильство, як кримінальний злочин. До всесвітньої програми з протидії гендерному насильству приєднався і громадський рух «За гендерну рівність». У холі обласної держадміністрації представниці руху презентували соціальний проєкт «Емігрантки». Ідея проєкту належить канадським українкам Устині Стефанчук та Оксані Шишкіній. Експозиція складається з реальних історій та 20 світлин жінок в національному українському одязі. Є стереотипи, що жінки за межами України потрапляють в рабство. Але бувають такі випадки, звісно. Але якщо жінка не проінформована, як захистити себе. Бувають же випадки, коли жінки їдуть за межі України і вони мають гарну роботу, гарний сімейний стан, тобто вони адаптуються по ті умови, в яких вони знаходяться. Ми хочемо стимулювати цією виставкою безпосередньо дискусію. Дискусію, щоб не було тих штампів, які зазвичай в нас виникають при слові «іммігрантки» або заробітчанки. Хочемо дати інформацію жінкам стосовно того, що не можна їхати так, не дізнавшись, куди ти їдеш, задля чого ти їдеш, і не зрозуміти, що тебе чекає. Подивитися на експозицію можуть усі бажаючі до 10 грудня. Георгій Марков, Дмитро Вольшак, новини 9 каналу.